Добрий день, Борисе Вікторовичу. Доброго дня, Анна. Дуже радий бачити вас. Навзаєм. В нас сьогодні ми записуємо з вами розмову в нашому проєкті «Часи натхнення». І ми будемо говорити про виставковий проєкт у центрі Помпіду, який нещодавно відкрився. І я би дуже хотіла, щоб ви розказали, як Гриньов Арт Колекшн, ваша фундація, ваш, по суті, музей, приватний музей сучасного мистецтва, який ви створюєте. Це не музей, у нас не музей, тому що ми не маємо площ під експонування, тому у нас не музей. Воно віртуальний музей такий в інтернеті, але це все ж таки не музей, тому що в інтернеті це архів. І тому це таке зберігання. Музей, він систематизований, ну, це я вже розповідати починаю. Але це дуже, насправді, це дуже цікаво. Давайте ми... Це, якби це був музей, то хоча є рубрики там такі, але вони досить великі, і кожна рубрика фактично це поверх в музеї. Але в музеї потрібно було б бути експонування якесь, і це концепція повинна бути. Тому це не музей, тому що ми маємо алфавітний показчик авторів і робіт, і для музея все ж таки повинно бути якесь експонування, якісь зв'язки для того, щоб ти, коли ти ходиш по цих залах, то ти отримуєш таку інформацію про історичні події, культурні події. Але у нас це, скоріше всього, архів все ж таки. Зрозуміло. Тим не менш, ви приватна мистецька інституція, яка зберігає величезний фонд сучасного українського мистецтва. Сучасного українського мистецтва. Так. І, власне, оця інституційна ваша діяльність, вона і є такою показовою і визначальною місію, я б сказала, і вашої особисто як колекціонера, і, власне, вашого архіву, як ви його називаєте, вашої збірки, вашої колекції. Наша збірка, це збірка, це більш таке доречне слово в цьому випадку. Це збірка, де є архівне зберігання. І от виставковий проєкт у центрі Помпіду у Франції, який відкрився нещодавно, ми можемо говорити про те, що це фактично така, що ця подія, вона знаменує такий успішний фінал апофіоз довготривалого процесу консолідації українських колекціонерів заради представлення українського сучасного мистецтва в європейському, в світовому арт-просторі. Так, це дійсно так. Це, ну, апофіоз – це таке слово, воно можна з іронією про це казати, але для нас це була така мрія і це була така мета, до якої ми йшли, ну, 5 років мінімум, тому що це дуже важливо для нашої країни. Це продовження того процесу, який процесу становлення нашої країни. І ми ж почали її, зараз цей процес бурно розвивається, і коли ми себе захищаємо на полях вже зі зброєю в руках. Але цей проєкт, він і почався з того, що ми повинні захистити Україну, ми повинні захистити мистецтво України. І
повинні були показати не другорядність цього мистецтва, а те, що в нашому мистецтві присутні роботи першого рівня, які повинні бути представлені в світових музеях, в світових збірках і повинні продаватися на світових аукціонах, мати свою ціну, повинні бути поцінювачі, легальні поцінювачі українського мистецтва. І нам вдалося це зробити. Повірте, це було дуже-дуже непросто, тому що нам заважав цей спільний ворог, який зараз є. Воно почалося, ідея ця прийшла до Зенка Афанасьєва, якраз коли він ознайомився з колекцією, ту, яку демонстрував Потанін в музеї Помпіду. Угу. І в якій було не менш ніж 20% тієї збірки, які росіяни подарували Помпіду, це було 400 робіт, і 20% цих робіт були роботи українських авторів. Угу. І коли про це вказали на це, що це частина авторів, вона так не казала про те, що вони українці, вони народжені в Україні. Але частина авторів там, в процесі демонстрації в Помпіду, вони підкреслювали, що вони українці, і це українські роботи, і це українське мистецтво. І тому фактично... Ну, я так купився на цей тезис, коли Дзенка мене запрошував до реалізації цієї ідеї. Я якраз і побажав, щоб прийняти участь в цьому процесі, тому що завжди для мене цей процес завжди був важливий дуже. І це насправді так, тому що ми коли спілкувалися, і Марат Гельман приїздив, цей процес починався Зенка разом з Маратом Гельманом. Ага. І на самому початку, у 18-му році, Марат Гельман хотів разом з нами прийняти участь в цьому процесі і разом з нами подарувати роботи українського мистецтва зі своєї колекції в музеї Помпіду. Але в подальшому він якось відійшов від цієї задумки і сам подарував 6 робіт українських авторів в музей Помпіду. Вже це було не потанінська колекція, це була не наша українська збірка, але це був дар Марата Гельмана музею Помпіду. Вони прийняли ці 6 робіт українських. Тому дуже цікавий був процес від самого початку до самого кінця. Ну, він ще не закінчився, цей процес. І виставка, це 21 листопада вона відкрилася, ця офіційно відкрилася ця експозиція, але це вже була вже третя ітерація робіт, які демонструвалися. Там в цій експозиції кожного разу демонструвалися нові роботи. І ніколи ця збірка, яку ми подарували, не цілою не демонструвалася. Угу. Чому це так? Так тому, що дуже багато ми подарували фоторобіт, багатьох авторів фоторобіт подарували,
А вони не можуть демонструвати фотороботи більше, ніж 3 місяці. І вони 3 місяці демонструють ці фотографії, потім вони повинні відпочивати досить такий великий період. І потім знову можуть демонструватися. Тобто це стосується власне вимог збереження фоторобіт. Так, так. Це стосується стосується, як демонструвати мистецтво і як воно повинно демонструватися. Тому це демонструється там в спеціальних шафах зі спеціальним світлом. Так експонувати, як воно зараз експонується, воно не повинно більше, ніж 3 місяці. І тому в цих приміщеннях наступна зміна експозиції буде через 3 місяці. І як вони мені сказали, це вже третє. Я був влітку цього року, коли перша демонстрація була, вона була у 23-му залі постійної експозиції Помпіду, і там було багато робіт, але там були 2 зали задіяні під ці роботи. Зараз це 3 зали таких, коридор і 2 зали задіяні під експонування. Весь час відкладався офіційний такий захід, присвячений відкриттю. Присвячені отримання цього дарунку, якби офіційно, щоб це було. І ось у листопаді це пройшло, хоча виставку вони розвісили ще у жовтні. І фактично, я починаю спочатку, як би це все. Давайте перед тим, як ви почнете спочатку, я б хотіла просто, щоб в кількох словах ви сказали власне про структуру цієї української збірки, яка передана центру. Давайте коли я буду розповідати історію цієї передачі, як вона формувалася, ви зрозумієте структуру. Добре, цього. Добре. Тому що це повинно бути у процесі, розуміння прийде у процесі, тому що дарунок – це не просто дарунок такий. Я ось захотів, я вам подарую ось таке. Ілі, як часто є анекдот такий. Моя робота знаходиться у Третьяковській галереї. А як же ти її передав все? Та я прийшов і поставив по центру зали і пішов. І вона зараз знаходиться у Третьяковській галереї. Такі дарунки. Ні. Це серйозна і кропітка робота по відбору. І я ж кажу, воно почалося у 18-му році, коли Зенка зустрівся з директором Центру Помпіду. Ми просто таки будемо посилання робити. Зенко Афанасьєв, він приватний колекціонер. Він збирає українське сучасне мистецтво. І він очолює клуб колекціонерів. Так. І ось він зустрівся з директором Помпіду. І директор Помпіду сказав, я не можу приймати роботи від приватних осіб. Дарунки. Роботи ми практично не купуємо, тому що ми грошей на це мало маємо і мало витрачаємо. У нас є декілька мільйонів євро на рік на покупку робіт, але ми весь час хочемо роботи першого ряду і відомих авторів вже, які пройшли апробацію, випробування історією і мають. Тому, наприклад, Луї Буржуа там і якийсь екстер
там чи хтось іще, такі роботи, вони є в Помпіду. Але їх автори подарували в Помпіду, не автори дарували, а сім'ї і фонди дарували після смерті автора. Угу. І таким велика колекція сформована фактично із дарунків, і вони на придбання вони витрачають дуже невеликі кошти, і тому йде ось така робота кропітка з колекціонера. І він сказав, директор тоді Блістен був, він сказав, що краще, щоб це була в країні, яка буде дарувати, повинна бути якась структура, громадська організація, клуб. І краще, щоб цей дарунок був від клубу колекціонерів. І тому Зенка, коли після цієї розмови, почав формування клубу колекціонерів. І він з цього питання звернувся до Коготюка і до Михайла Царьова, який на той момент працював в Україні і мав великий досвід, тому що він формував клуб колекціонерів сучасного мистецтва Москви. І він очолював там тоді. А на той момент... Алло. Так, ми відновили зв'язок, відновили запис і можемо продовжувати. Так. І він запросив туди, і ось вони втрьох зібралися і заснували цей клуб колекціонерів сучасного мистецтва, таку громадську організацію, вона не громадська, а мабуть громадська організація, і почали запрошувати туди колекціонерів, і ось зі мною спілкувалися, і туди війшов я, і туди війшов Адамовський ще. Потім приєднався Мураховський, і ось було шість на початку, нас було шестеро, коли ми почали. Ну і там є декілька таких стримуючих факторів, які на той момент діяли. Ми не запрошували до клубу людей, які не збирають сучасне мистецтво, ми не запрошували до клубу тих там галерістів і ті, хто продає мистецтво, і там було декілька таких застережень, щоб і всі на той момент всі рішення приймалися одноголосно, які торкалися. Там є щорічний внесок в клуб, не дуже великий, але й не маленький. І клуб почав працювати, і ця от ідея Помпіду, це була якби перша наша мета. І ми потім у 19-му році ми поїхали разом з Зенка до Парижу, на зустріч з директором Помпіду. Там А на самому початку роботи і знакові роботи почали відбирати Аліса Ложкіна і Соловйов, Олександр Соловйов. Вони якби формували першу пропозицію з роботами. Так. Ми поїхали з цією пропозицією до Парижу тоді.
там спілкувалися, щось на той час Аліса вже написала цю книгу свою. Перманентна революція. Перманентна революція, да, вона її подарувала тоді директору. Ну, у них до цього, мабуть, були теж зустрічі, але я в них не приймав участь. Я про це не пам'ятаю, просто не знаю. А після цієї нашої зустрічі у Помпіду з директором було прийнято рішення, що вони приїдуть до нас з експедиціями такими, що вони приїдуть до Харкова, що вони приїдуть до Києва. А я кажу, ось я не пам'ятаю тут причина таку, як же це було, але якось, а ні, це було, мабуть, так, це було до цього ще, до нашої поїздки до директора Помпіду, була ще зустріч, коли Ніколя Гутніков разом з Гельманом приїздили у Київ і, мабуть, і в Одесу вони тоді їздили, приїздили, що вони прийшли до нас додому, і Галя Глєба, тоді вона працювала у нас у фонді куратором, і вона підготувала таку доповідь і гортала сторінки колекціонні і демонструвала якісь роботи. І ось, а я дивився за реакцією на Гутнікова, на ці роботи, і бачив, як йому тоскливо, і як він ну, так, відсторонено наблюдав за всім цим масивом, який йому демонстрували, те, що для нас важливо, те, що в Україні таким попитом користується, і те, що весь час колекціонери хочуть придбати там, і а воно індиферентно відноситься до цього. І ось гортають і доходять до Харківської школи фотографії. Угу. І тут Ніколя просинається, угу, і каже: "А ну дайте мені аркуш паперу, ручку, і оце вже цікаво." Угу. І починає записувати ці фамілії, там, ага, ці роботи. Це він подивився роботи П'ятковки, подивився роботи Павлова, подивився роботи Солонського. І тоді же виникло те, що ми повинні їхати в Харків, тому що ми повинні це все бачити. То ми ж розповідали, він фактично він приїздив, щоб якщо щось будемо робити, то їх цікавив Михайлов. А тут він побачив, що є, окрім Михайлова, є великий-великий масив фоторобіт. Тобто, що це таке явище, можна сказати, ну, масштабне, глобальне. Що це явище, і що це не просто так, тому що я розумію зараз, чого це його перемкнуло так на це, тому що вони хочуть в експозиції Помпіду зробити відділ фотографії великий. Угу. Фактично музей фотографії 60-х, 70-х років. І в цьому музеї і будуть демонструватися роботи українських авторів, тому що вони являють великий інтерес для загалу, і вони займають своє місце в історії фотографії світової. Угу. І тому, коли він це побачив, він зрозумів, що без цього не може бути експозиція повна в Помпіду.
І після цього було прийнято рішення, вони потім пішли по майстернях, вони були в Дукаті, вони були в Ягалереї, вони були в багатьох місцях. Загалом, мабуть, було більш ніж 120 локацій було продемонстровано французам у процесі цих взаємодій, доки йшов відбор робіт, які повинні, яким вони хотіли би, щоб були подаровані в Помпіду. Угу. Потім вони приїхали, це вже інша була подорож. Друга експедиція була, коли вони приїхали разом з Н, як же є фамілія, не пам'ятаю. Ну, вона працювала 6 років в посольстві Франції в Україні, відповідала за культуру. Тому вона наш ландшафт знає дуже гарно, і вона такий не то що поціновувач, а вона активний пропагандист українського мистецтва у світі. І тому вона приїхала разом з Ніколя, вони приїхали, ми їх приймали тут у Харкові, зразу приймали в Києві, потім приїхали до Харкова. Тут в Харкові організували протягом 2 днів такий великий конвеєр з фотохудожниками, з художниками, з мистецтвом, з харківськими митцями, з галереями, з Єрміловцентром. І вони продемонстрували їм. Але можу сказати такі, я для себе зробив висновки такі, їх цікавило, їх зацікавила Харківська школа фотографії, фактично не зацікавила Харківська, ніякий харківський живопис. І коли я задав питання, а чому, оце ж, тут же ж є такі митці, Ніколя мені сказав, я би, пусть вони ще вчаться і дивляться, тому що те, що вони показують, в Європі пройшло 40 років тому. Дуже цікаво. Угу. Тому у нас дещо розфокусований погляд на... І тут у мене, це ремарка така, тут у мене надія на молодь, на те, що вони їдуть і приймають участь зараз в великих програмах у світі, і тому зараз переоцінювання всього цього масиву проходить, і молоде мистецтво України, я так гадаю, дуже скоро займе нішу, ту, яку займає Харківська школа фотографії у світовому мистецтві. Тому що у нас дуже талановиті люди, вони сприймають мистецтво і дуже, дуже швидко і з усіма нюансами. І це дуже радісне явище таке. Mm-hmm. Ну, і потім вони поїхали в Одесу. З Харкова вони поїхали до Одеси і там працювали з нонконформістами, з модернізмом одеським. І протягом того ж року, 19-го, був наступний візит. На той час у Пінчука в галереї була... була відкрита виставка, присвячена Дню народження Михайлова, це 3 роки тому було.
І тоді ж приїхав директор центру Помпіду, ага. приїхав в Україну. І тоді було основне спілкування з директором, розуміння того, що як, яке мистецтво їх цікавить, які українські автори їх цікавлять. Тому що директор центру Помпіду, він зробив одну публічну лекцію, а другу публічну лекцію зробив Ніколя Гутніков тоді. І спілкування у нас було з колекціонерами, а на той момент ще в Арсеналі була велика виставка «Галасія». Угу. І вони бачили роботи «Галасія», і вони бачили роботи Михайлова і Харківської школи фотографії, які демонструвалися в Пінчук арт-центрі. І я можу сказати те, що мене радує, те, що я завжди повторюю ту фразу директора центру Помпіду, яку він публічно в центрі в Пінчук арт-центрі виголосив. Він сказав: «Я дякую родині Гриньових за те, що вони відкрили нам очі на таке явище в культурі, в світовій культурі, як Харківська школа фотографії. Тому що це явище російського авангарду і не футуризму, він сказав, Ну, це явище на рівня російського авангарду і забув. Ну і однієї з відомих течій в мистецтві 20-х років світового мистецтва. Супрематизм, може? Ні, не супрематизм. Дадаїзму. Ну, ага. І дадаїзму. Це явище рівня руського авангарда і дадаїзму. Угу. І це оцінка експерта світового рівня. І з тієї пори ми почали ж, тоді ми зразу зробили конференцію таку світову, куди були декілька... І досвід нашої з вами співпраці, тематичний випуск журналу «Антиквар», ви видали тоді журнал «Антиквар», присвячений фотографії, і це... Тоді ми зробили декілька заходів. Зараз воно вже поширено, і Харківська школа фотографії – це явище, яке сприймається в світі, і воно відоме в світі вже. А на той час воно тільки починалося, і були свої такі люди, які проводили це і втілювали це. І Тетяна Павлова, і молодь навкруги неї. І тоді дуже велику місію мала Вікторія Бавикіна в цьому. Ну, дарунок наш, я тепер можу перейти до дарунку, який же в кінці що ж відібрали для дарунку, і що побажали мати в музеї Помпіду, які роботи, що було подарено, і що не було подарено, і чому не було подаровано клубом колекціонерів. Тому що воно має декілька аспектів таких, які характеризують нашу українську ментальність.
Борисе Вікторовичу, я перепрошую, на одну мить треба нам перерватися. Я навіть не буду припиняти зв'язок. Просто прийшла до нас директорка Херсонського художнього музею. Я маю їй відповісти. Угу. Це гарно. Ну, це ж не той музей, який обікрали. Це той музей. Це той музей. Це той музей. А директорка, там же директора не зробили те, що потрібно зробити, щоб... Ми от зараз будемо записувати велике інтерв'ю з пані Аліною для нашого номеру, для якого ми з вами вже теж записали матеріал. Номер про збереження культурної спадщини під час війни. Я сподіваюся, що ми дізнаємось, хто що зробив і хто чого не зробив. Угу. Ну, дарунок. Дарунок, він складається з трьох частин, великих частин. Перша частина – це Харківська школа фотографії, яка подарована. Друга частина – це Одеське мистецтво. Там також фактично роботи нонконформістів і модерністів. І третя – це частинка Києва і сучасники. Частинка Києва – це така частина Фріпуля, і та робота Дуката, яка була подарована, і той архів, який привезла родина Фріпулії, вона зараз знаходиться у Франції, в Парижі, і фонд Кандінського опікується цією родиною. І тому там така архівна велика частина. Харківська школа фотографії ми подарували загальній кількості 124 роботи. Всього було подаровано 164, і тому Харківська школа фотографії ми подарували. Ну, там 123 роботи Харківської школи фотографії і одна велика тряпка Стаса Валязловського ми подарували. Ага. І вона увійшла до основної колекції музею Помпіду. І київська частина, також там є роботи Репа, Жанни Кадирової, така доволі странна робота, і постамент Кадана. Ось така, що вони хотіли ще, і чому ми не подарували. Да. Вони хотіли червону серію Михайлова, щоб вона була подарована. Про це весь час домовлялися з Пінчуком, з його представниками. Але вони відмовилися приймати участь в цьому проєкті. І тому з Михайловим, тому що роботи, ми купляли роботи, там домовлялися і весь час ціна була велика. І вони хотіли мати роботу, якщо німцем був я. Це така відома робота, автори її Михайлов, Братков, Салонський. Жінка Михайлова при демонстрації. Но коли я почав за це розмовляти з Братковим, він назвав таку заоблачну ціну, п'ятизначну за цю роботу, або сказав, нехай вони мене нагородять орденом почесного легіону. І тоді я
Ну що ж. Ну, він постійно живе в Москві, тому у нього свої цінності. Свої цінності, зрозуміло, да, да. Зрозуміло. Свої ватні цінності. Тому я на це дивлюсь завжди крізь таку призму. А коли його роботи демонстрували, тут у нього є галерея, яка займається його промоушеном його робіт сучасних і там 90, ну не 90-х, а 2000-х років і сучасних. Воно нічого не зацікавило і фактично таке воно мистецтво, яке випадає з контексту цікавості музею Помпіду. Ось, вони хотіли дуже Сагайдаковського. Ага. І їм демонстрували Сагайдаковського, і... але в останню мить, коли потрібно було щось подарувати, і вони намітили якісь роботи, вони показували ті роботи, які вони хочуть мати. Але в останню мить ну, Гудімов, який займається цим, він сказав, та ні, що таке музей Помпіду? Ну, це таке, Сагайдаковський залишиться у мене. І, как би, і Сагайдаковський таким чином не попав в... Тобто ми бачимо, що насправді так, от, як ви дуже влучно, так іронічно висловилися, оці свої ватні цінності, а насправді що таке ватні цінності? Це певна така обмеженість, заскорузлість погляду, так? Ну так, воно ж... ну, оця, це... оця обмеженість певна, так? Вона взагалі... взагалі дуже шкодить у цьому такому концептуально повноцінному баченню нами власного мистецтва, власної історії мистецтва і яким чином воно має бути, може бути представлене в світі. Ну так, да, воно ж повинно... Це ж його існування, це його життя. І я розумію цих авторів, дуже розумію молодих авторів, які війшли до колекції Помпіду. Ну, група Шила, вони ж війшли з сучасними серіями робіт, але вони зроблені дуже класно, і вони, ну... серія така робіт, яка вона називається «Побіг Тимошенко». Це ж наш час, це найновіша історія України, коли Тимошенко у Харкові сиділа в тюрмі і у в'язниці. І це ж дуже характеризує цей і політичний стан, і іронію, яка, при, так, яка так, так. Ну, для українців, це ж українці можуть відсторонитися і представити себе, і себе посміхатися, і себе... себе так, так, це дуже притаманна така... Так, притаманна риса для... для притаманна національна риса і при цьому бути дуже добрими такими, але одночасно злими до ворогів. І тому і це все характеризує така подбірка робіт, яку зробили. Вона дуже-дуже гарно характеризує нашу ідентичність. Самоідентичність. Ну, насправді дуже от те, як ви розповідаєте, як ви розповіли так про те, про те, що відібрали в центрі Помпіду, і власне мої особисті
мої особисті враження, які от є свіжими від відвідування. На жаль, ще було ще до відкриття української цієї експозиції, але я відвідала центр Помпіду, я там провела декілька годин, що, звичайно, замало, але достатньо для того, щоб відчути, не так зрозуміти, як відчути, так, основний якийсь такий принцип, за яким побудована загалом експозиція цього центру, так? Це відчуття глобальності тих мистецьких процесів, які характерні для певних історичних періодів по всьому світу, так? Тобто ти начебто оцим лабіринтом часу, отим його спіральним розвитком, наче ти мандруєш і бачиш, що ж відбувалося одночасно в різних сторонах цього світу, і як ці процеси, як вони певним чином синхронізовані, так, у часі і в історії. І ти можеш порівняти, і головне, що наша країна, вона є в цьому процесі, вона має своє обличчя, але вона живе в загальному світі і загальним життям. І всі ці зміни життя, вони притаманні і нашій країні. І вона не самоізолюється, як наші сусіди, вона не демонструє себе, що вона вище когось чи нижче когось. Вона є така, яка вона є, і вона самоідентифікується. Супер. Давайте ми якось підсумуємо, так, оцей процес, власне, оця подія, відкриття української... Так. Головне ще те, що потрібно підкреслити, що цьому процесу дарунку наших робіт в Помпіду було присвячено декілька виставок уже після того, як цей дарунок поїхав до Помпіду, було в Україні зроблено, ну я знаю, дві виставки. Одна велика виставка була зроблена, присвячена дарунку Помпіду в М-17 під... Там були куратори, і була дуже цікава виставка, щоб народ бачив, що ми не віддали останнє і не залишилося без штанів. А у нас дуже-дуже-дуже багато і потужно представлено наше мистецтво, крім тих робіт, які ми подарували. А друга частина, ми робили в Харкові виставку із нашої колекції Гріньов Арт Колекшн тих митців, які були прийняті в дарунок Помпіду. Робіт всіх 28 авторів, вони є присутніми в нашій колекції. Угу. Причому присутні дуже цікавими роботами, на мій погляд, цікавішими, ніж побажала взяти собі Помпіду. Mm-hmm. І тому ми показали, що дуже-дуже великий масив цікавіших робіт і цього мистецтва, він є в Україні, він є в частних збірках, і тому... Можна робити музей сучасного мистецтва, і можна домовитися з колекціонерами, щоб експонувалися ці роботи, які являють собою інтерес для світового мистецтва, тому що вже ці автори, вони представлені в світових музеях. І цей процес ми будемо, я так розумію, вести. Я перепрошую, Борисе Вікторовичу. Перепрошую. Тому цей процес, він буде продовжуватися, як у нас в країні, і я маю зараз вже маю
і ту активність, яку має Балашова з цим фондом сучасного музею сучасного мистецтва, з тими роботами, які зараз з'являються і демонструються, і те, що було продемонстровано на Венеціанському бієналі, роботи молодих художників, присвячені сучасній темі і тому великому траблу, який ми маємо зараз. І це вже як формується зараз експозиція. Я знаю, що вони придбали більш ніж 280 робіт вже в цю колекцію нової інституції, яку вони створюють. І світові зараз, коли у нас є така можливість, і ми можемо демонструвати, і ми поїхали, і наша колекція буде демонструватися в світових просторах, і європейські оцінювачі зможуть ознайомитися з тим, що у нас є в приватних колекціях. Тому це велика-велика робота, яка робиться кожного дня, і все це на ваги, на це все на загальний формується загальний такий великий для нашої перемоги. Великий пакет для нашої перемоги. Так, і я вам дуже вдячна, пане Борисе, за нашу розмову і за той внесок, мистецький внесок в нашу перемогу, таку в світову перемогу українського мистецтва, яка, власне, полягає в тому, щоб оцей момент визнання українського внеску у світову культуру, щоб він настав, щоб він був адекватний, щоб оті свої ватні інтереси кожен тримав при собі, щоб вони нам не заважали. Ну да. Так, так. Дякую. Гаразд. Дякую. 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 Будемо на зв'язку. На все добре. На все добре.